Як зрозуміти про наявність поліпів? Чи існують симптоми? Коли ми говоримо про поліпи, як доброякісні утворення, вони, як правило, безсимптомні. І тому у всьому світі існує таке поняття, як скринінг колоректального раку. Він починається в середньому, да, у середньостатистичної людини, якщо ми не беремо хворих з сімейним аденопатозним поліпозом, сімейним колоректальним раком, а просто беремо людину, в якої в сім'ї нікого не було ніяких онкозахворювань з приводу товстого кишечника та і інших теж. Тоді скринінг колоректального раку починається з 50 років. Видів скринінгу є багато, є можливість здавати кал на приховану кров і різноманітні модифікації цього аналізу. Є скринінгова сигмоїдоскопія, є скринінгова колоноскопія. Але насправді всі ці методи в кінцевому результаті зводяться до одного. Якщо будь-який з них позитивний, все рівно потім виконується колоноскопія. Це перше. Чому? Тому що, мабуть, що колоноскопія – найкращий метод виявлення поліпів. Чому так? Тому що колоноскопія дозволяє не тільки виявити пухлину, а і видалити цей поліп і запобігти виникненню з нього раку товстого кишечника.